Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас українські гроші номіналом 10 гривень різних поколінь. Перша банкнота – це у нас 10 карбованців 1918 року Української Народної Республіки. На аверсі – зображення тризубу в стилізованому обрамленні з рослинними елементами. Над гербом – номінал банкноти, обрамлені, під яким схрещені булава та шабля. По центру банкноти напис «10 карбованців». Внизу напис «Фальшування карається по закону». На реверсі банкноти по центру написи «Знак державної скарбниці» «10 карбованців» «Ходить на рівні з кредитовими білетами» і підпис директора державної скарбниці «Лебідь Юрчик». Ліворуч герб УНР в обрамленні, а праворуч цифрова позначка номіналу 10. Також номінал позначено по кутках банкноти. В той час одночасно ходили і карбованці, і гривні, і один карбованець дорівнював 2 гривням. Це одні з найперших паперових гривень. Наступна банкнота 10 гривень 1918 року. Банкнота має рамку по периметру з рослинним орнаментом. Вгорі по центру напис «Українська Народна Республіка». Під написом герб УНР та напис півколом «Державний кредитовий білет». По боках цифрова позначка номіналу 10, а по центру напис 10 гривень. Нижче по центру напис року 1918-го, ліворуч підпис директора державного банку, а праворуч підпис скарбника. Внизу напис 1 гривня містить 8,712 долі щирого золота. На реверсі банкноти по центру напис номіналу 10, виконаний з квітів, праворуч від якого напис «Державні кредитові білети Української Народної Республіки забезпечуються всім державним майном республіки. Державні кредитові білети Української Народної Республіки ходять на рівні з золотою монетою. За фальшування державних кредитових білетів виновних карається позбавленням прав і тюрмою». Нижче напис «Українська Народна Республіка». По периметру написи 10 гривень та цифрові позначки номіналу. Цікаві банкноти, але не знаю, хто розробляв дизайн саме цих банкнот. 2 гривні Кричевський, 100 гривень Нарбут, а за ці банкноти інформації я не знайшов. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, було б цікаво дізнатись. Потім був 70-річний період окупації СРСР, після розпаду якого в 1991 році в Україні знову з'явилась своя валюта. Тоді це були купони. Банкнота номіналом 10 купонів виконана в рожевому кольорі. На аверсі ліворуч зображена либідь з монументу, присвяченому легендарним засновникам Києва. Праворуч написи «Україна», «Купон», «10 карбованців», «Національний банк України», 1991. На реверсі банкноти зображено Софійський собор у Києві та номінал банкноти по кутках. Наступна банкнота – це 10 гривень 1992 року. На лицевій стороні по центру зображено портрет Івана Мазепи, ліворуч і праворуч від якого рослинний орнамент. Вгорі напис «Україна», внизу напис «10 гривень». По боках цифрова позначка номіналу 10. По периметру банкнота оздоблена рослинним орнаментом. По кутках вгорі елементи з прихованим зображенням. Під нахилом, під написом номіналу проявляється зображення тризубу. На банкноті присутні мікрошрифти. На оберті банкноти по центру зображення Печерської лаври. Вгорі напис «Національний банк України», а внизу напис «10 гривень». Ліворуч і праворуч від зображення лаври – напис номеру банкноти та серійний номер. Нижче підпис голови правління банку та рік друку банкноти – 1992. По кутках цифрова позначка номіналу – 10. На просвіт видно водяні знаки у вигляді тризубів. Ця банкнота друкувалась у 1992 році, але була введена в обіг в 1996. З 91 по 95 в обігу були купонокарбованці. Авторами цієї банкноти були Василь Лопата та Борис Максимов. Наступний різновид банкноти 10 гривень було надруковано в 1994 році. На лицевій стороні зображено портрет Івана Мазепи, вгорі напис «Україна», «Національний банк України». Внизу напис «10 гривень». Ліворуч від портрета підпис голови правління банку. По кутках вгорі цифрова позначка номіналу.
Внизу ліворуч і праворуч серія і номер банкноти. На оберті банкноти в центрі зображення Києво-Печерської лаври, під яким напис «10 гривень», а вгорі напис «Національний банк України». По кутках цифрова позначка номіналу банкноти і рік друку банкноти внизу ліворуч. На просвіт видно водяний знак – портрет Івана Мазепи. Ці банкноти були в обігу з 1997 року. Наступна банкнота була введена в обіг у 2004 році. На лицевій стороні банкнота має зображення Івана Мазепи. Вгорі ліворуч напис «Національний банк України» та підпис голови НБУ. Праворуч вертикальний напис «10 гривень» та цифрові позначки номіналу. Праворуч і внизу ліворуч. Вгорі по центру герб України. Під нахилом на цьому місці проявляється напис номіналу. На оберті банкноти по центру зображення Успенського собору Києво-Печерської лаври. Зображення собору сформоване з цифри 10. Ліворуч вертикальний напис «10 гривень» та цифрова позначка номіналу. Вгорі ліворуч напис «Національний банк України» та логотип НБУ. Вгорі праворуч та внизу ліворуч серія і номер банкноти. На просвіт видно водяний знак, портрет Івана Мазепи та номінал банкноти 10. Наступний і останній дизайн банкноти номіналом 10 гривень вийшов у 2006 році і відрізняється від попереднього тільки кольором зображення портрету. Тут він виконаний сірим кольором. І на оберті собор теж виконаний сірим кольором. На просвіт також портрет Мазепи та номінал 10. Крім паперових грошей номіналом 10 гривень існують ще монети. Наприклад, пам'ятні монети серії ЗСУ. Ось монета «Кіборги» – 10 гривень 2018 рік. Також існують монети номіналом 10 гривень – пам'ятні обігові. Перша з таких монет була присвячена ТРО. Тут у мене з обох сторін реверс. Аверс виглядає так само, як і на звичайній обіговій монеті 10 гривень. Такі монети в обігу з 2018 року. На реверсі звичайних обігових монет портрет Івана Мазепи. Реверси пам'ятних монет відрізняються. На сьогодні існує три різновиди пам'ятних обігових монет. Ось вони – ТРО, Сили підтримки та ППО. І в 2023 році планується випуск ще двох пам'ятних обігових монет номіналом 10 гривень. Також існують срібні монети 10 гривень. Майже всі срібні монети України вагою 1 унція мають номінал 10 гривень. Це у нас монета присвячена наданню Україні статусу кандидата на членство в ЄС. Ось так змінювались 10 гривень від банкнот до монет. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.